Коли Росія просто нещадно обстрілює наші міста, обстрілює житлові будинки, чи не в кожній сім'ї, мабуть, є величезна втрата? Втрата близької людини. Вона найважча, стверджують психологи. Вона докорінно змінює життя, змінює ставлення як до себе, так і до інших у навколишньому світі. Так, у Київському міському центрі допомоги учасникам АТО провели тренінг із метою морально-психологічної підтримки членів сімей загиблих і померлих захисників та захисниць України. 15 психологів працювали з жінками, які втратили чоловіків або синів на війні. Такий тренінг для жінок організували вперше, але організатори бачать потребу в допомозі жінкам, тому планують проводити такі тренінги і надалі. Втрата близької людини, вона не проходить просто так. І цей період горювання, він триває, він триватиме. Немає чарівної пігулки, щоб можна було... Воно не забувається, воно продовжиться. Але можна зробити, і ми робимо це, так, щоб направити в правильне русло, щоб життя продовжувалося. Реєструється багато, і ми розуміємо, що нам потрібно буде повторювати такі тренінги, тому що багато, на жаль, таких родин. Але життя продовжується, і ми будемо надалі їх підтримувати, щоб надати їм якийсь подих, да, до життя. Тому що я також з такої родини, я знаю, як працювати з собою, як собі надавати мотивацію.